любити в країну. Степи, і ліси, і балки, зливаються в серці єдину картину тієї краси. Від західних гір до Донецьку прокладем залізні мости. І славу єдину вкраїнську почуємо сюди й завжди. Лунатимуть пісні веселі, колядки оці чарівні, веснянки, русальні, стрілецькі, старі історичні пісні. Браття українці, зимового стужого дня, весною в тонесенькій річці, спекотного літнього дня. О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе. За тих, хто боровся, при станції крути, за нашу державу із ворогом лютим. Що в битві ці впали, в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від тих 300, о Боже, благаю, де вчитись любові до рідного краю.